Юрій Помазан починав воювати у складі тодішнього батальйону «Шахтарськ». До нього входили патріоти Донеччини та Луганщини, які не хотіли лишатися осторонь боротьби з сепаратизмом. Разом із бойовими побратимами пан Юрій пройшов пекло Іловайська. Чоловік згадує, 18 серпня минулого року вони заходили до міста майже переможним строєм. Ніхто з них не очікував, що все перетвориться на справжню бійню без правил. Був назначений своєобразний зелений коридор для виходу наших бойців, які залишились в котлі в Іловайському. Это был не зеленый коридор, это больше было похоже на огненный коридор. Можете себе представить, что такое, когда с двух сторон по вас работают саушки, грады, полностью работает российская артиллерия. И в это время, пока, допустим, пацанов контузило или еще что-то, работают группы ДРГ и регулярные войска. То есть полностью шел захват и уничтожение всех колонн. У жовтні минулого року Шахтарськ розформували. Частина батальйону продовжила боротьбу за рідний Донбас у складі розвідувальної групи «Торнадо». Пан Юрій зізнається, якби не меценати та волонтери, добровольці не змогли б протримати так довго. За його словами, усе, що він отримав від держави, це зброя та посвідчення, що дозволяє проходити блокпости. Юрій Помазан переконаний, ситуацію треба виправляти. Саме тому він пропонує створити організацію «Справжній патріот». Ми збираємося створити об'єднання «Справжній патріот». От ми пропонуємо об'єднатися всім, но настоящим патріотам, які дійсно видять будущее нашей страны. Мы предлагаем создать определенные организации, допустим, общественные, чтобы как-то влиять на власть. Організація покликана якнайшвидше реабілітувати добровольців, які повернулися із зони АТО. Необхідно зробити усе можливе, аби допомогти хлопцям віднайти себе у мирному житті, переконаний Юрій. Человек приходит с войны, для него должна быть реабілітація. То есть и это психологическое, это самое, и физиологическое, то есть тоже какие-то определенные, у кого контузии, у кого тяжелые ранения. Вот. Самое первое направление работы – это контроль денег, то есть которые выделяются на, допустим, на реабилитацию. Все-таки у нас есть эти программы, мы прекрасно знаем. Вот. Куда эти уходят деньги – неизвестно. Местные советы должны отчитаться за вот эти деньги, куда они были использованы. А перший крок, який зробить об'єднання «Справжній патріот» – звернення до президента з вимогою внести зміни до закону про вибори, щоб не допустити безладу та не дати ворогу жодного шансу розхитати середини країну. Юлія Трофімова, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.